Успіх саміту за українською формулою миру чи дійсно? Наша ініціатива може стати альтернативою Радбезу ООН. Та чого очікувати від майбутніх візитів Путіна? Про все це говоримо сьогодні із Володимиром Огриском, українським дипломатом, міністром закордонних справ України у 2007-2009 роках. Пане Володимире, я рада вас вітати. Вітаю вас, Альміно, доброго здоров'я. Саміт за українською формулою миру, як ви його оцінюєте з огляду на ті заяви світових лідерів, які були зроблені, і на ті протиріччя, які, власне, не оминули цей захід? Знаєте, я чомусь звик ефективність української зовнішньої політики оцінювати на реакцію на те, що відбулося з боку Москви. Якщо в Москві вереск, сльози і, вибачте, шмартлі, значить все вдалося. Якщо там розповідають, що щось було так, щось не так, значить тут є якісь проблеми. Але ми бачимо, що в Москві істерика, що вони, очевидно, зрозуміли, що їх обскакали, обійшли на повороті. Що всі їхні зусилля по тому, щоб зірвати цей саміт, щоб зменшити кількість учасників, ну, можливо, і мали якісь невеличкі результати, але не завадили ситуації в цілому. Ну, виходячи саме з цієї позиції, можна говорити про те, що саміт відбувся. І скажу вам чесно, що організацію такого саміту, ну, з сотнею учасників, це справді величезна робота. І я хочу просто як кар'єрний дипломат сказати, що наша дипломатична служба, і не тільки, бо залучені були, звичайно, і інші гравці, ну, зробила максимум можливого. І думаю, що навіть питання не в цьому. Просто головне, що за українським планом пішла більшість світу. І це є, власне, відповіддю на питання, чи він був успішним. Так, він продемонстрував, що українська філософія миру, вона співзвучна з думками багатьох країн світу. При тому не лише країн, як російська пропаганда любить говорити, золотого мільярда, а країн справді глобального виміру, бо на саміті більшістю, до речі, були країни саме з того самого півдня. Якщо говорити за істерику російських пропагандистів, то вона направду була такою досить гучною. І не лише пропагандисти, але й оця російська так звана влада також відреагували. Зокрема, вони відзначили, що альтернативи їхньому так званому цьому путінському мирному плану немає. В Китаї взагалі вирішили не коментувати саміт і, зокрема, комюніке, яке підписали багато країн світу. От, на вашу думку, зараз Китай чому тримається осторонь? Так. Ні, Альбіно, він тримається якраз Росії. Він не тримається осторонь цієї країни, тому що йому вигідно мати напівживого, напівнеживого партнера, яким можна управляти. Бо ми ж прекрасно розуміємо, що сьогодні Китай, ну, фактично, ну, причепив російську економіку до свого сідла, і Росія, ну, ледь-ледь якось жевріє лише завдяки тому, що Китай допомагає їй не вмерти. То такому Китаю Росія в вигляді цієї напівмертвої економіки насправді цілком, ну, годиться, бо можна управляти цілою країною. Так, поки що це не переходить на політичні рейки, але, ну, це ж тільки питання часу. Ще трошки, і коли Путін стане остаточно залежним економічно від Китаю на всі 100%, то після того Китай почне ж формулювати свої вимоги і в політичній сфері. Тому Китаю не хочеться, щоб ця Росія пропала. Тандем Росія-Китай, Китай – потужна економічна структура, а Росія все ще ядерна,
Ну, це дає якраз обом узурпаторам надію на те, що у такий спосіб можна протистояти Заходу. Так що чому ж працювати один проти одного? Навпаки, треба один одного підтримувати. От КНР, власне, здатні впливати на Росію і допомогти вирішити війну в Україні. Це те, про що сказав президент України Володимир Зеленський. На вашу думку, все ж таки, чи може змінитися позиція Китаю, скажімо, до другого саміту? Я маю на увазі, чи може Китай долучитися до другого саміту? І якщо не говорити, що Китай там може стати партнером для України, то чи може Китай зараз допомогти з, скажімо так, вирішенням українських криз через ось другий саміт, який збирається організувати Україна вже зовсім скоро? Ну, якщо бути дуже відвертим, я не дуже вірю в другий саміт через оголошених 5 місяців. Ну, якщо формально, то можна провести будь-який, звичайно, саміт, а якщо говорити про результативність, то він має бути підготовлений. Зараз зійшлися на цих 3 напрямках, 3 пунктах. Тепер технічні спеціалісти повинні підготувати щось на зразок конкретних пропозицій по кожній з них. Чи це буде підставою для другого саміту? Ну, можливо, а можливо і ні. Власне, ну, такі теми, вони безумовно важливі, але вони не є принциповими для того, щоб вирішити питання по суті про припинення війни. Бо від того, чи буде дозволено Україні експортувати своє збіжжя на той самий глобальний південь, війна ж не закінчиться. Чи домовляться про обмін полоненими, це було б прекрасно для наших українських бійців, які сидять в цих сучасних російських гулагах, це було б чудово, але це не жодним чином не припинить війни. Якщо вдасться у якийсь спосіб взяти контроль над Запорізькою станцією, це прекрасно, але це не зупиняє війни. Тому говорити про те, що другий саміт буде завершенням війни, ну, це трошки, як на мене, забігання вперед і створення непотрібних ілюзій. Все ж таки ми повинні стояти 2 ногами на грішній землі і розуміти, що на цій землі відбувається. Гаразд, от якщо говорити про те, що питання обміну полонених – надзвичайно важливе питання, і те, яке вже було порушено на цьому ось першому саміті. Ватикан сказав, що він готовий стати посередником між Україною та Росією і допомогти в питанні вирішення обміну всіх на всіх. Наскільки реально, якщо дійсно от Святий Престол долучиться до цього процесу, наскільки реально зрушити саме питання обміну військовополоненими? Ну, Альбіно, ви ж розумієте рівень цинізму московитів, які будуть викручувати руки всім, кому тільки можна, включаючи і представникам Ватикану. Бо, ну, так сталося, що наших полонених у росіян більше, ніж російських у нас. І це означає, що вони будуть робити все для того, щоб всіх на всіх, як принцип, не пройшов. Тому що вони будуть вважати, що вони віддають більше, ніж отримують. Це ж істоти, для яких гуманітарні моменти, в принципі, не існують. Чи зможе і чи вдасться це зробити представникам Святого Престолу? Ну, як кажуть, будемо молитися. Але, знову ж таки, ну, трошечки знаючи менталітет Орди, сучасної Орди, яку репрезентує Російська Федерація, у мене в цьому плані залишаються великі сумніви. Ви знаєте, все ж таки, от ці країни, там, до прикладу, Саудівська Аравія, яка заявила про те, що вони є партнерами як для України, так і для Росії, нібито тримають нейтралітет. Скажімо, там Бразилія, які були представлені на першому саміті, проте вони все ж таки не підписали комюніке, не займають якоїсь такої чіткої позиції. Чим вони можуть бути поміжними в дипломатичному процесі? Важко сказати, тому що я, чесно кажучи, погано розумію взагалі
логіку нейтральності за цих обставин. Тобто, що означає нейтральність в ситуації, коли грубо порушується міжнародне право, коли вчиняються воєнні злочини, коли відбуваються жахи Бучі, Ізюму, ну, будь-якого іншого українського міста чи села і тому подібне. Це означає, що така країна заплющує очі на оці кричущі порушення міжнародного права, права на людей на життя і таке інше, і таке інше. Тому мені, чесно кажучи, здаються такі позиції цинічними і, ну, мало ефективними. Так, ми можемо долучати ці країни до того, щоб вони займалися цією так званою човниковою дипломатією і передавали від однієї сторони думки іншій стороні, таке власне практикується, але не більше. Насправді пояснити, ну, скажімо, їхню поведінку відданістю принципам і нормам міжнародного права, ну, здається мені, є дуже, дуже складним. Але я вам скажу більше, мене не просто здивувала, а навіть дещо образила позиція президентки Швейцарії, яка, до речі, сьогодні заявила про те, що метою другого саміту має бути те, щоб Путін приїхав до Швейцарії і взяв в ньому участь. І що при цьому Швейцарія його не заарештує, не передасть в Гаагу. Ну, мені здається, що це вже схоже на якийсь певний синдром оцієї нейтральності, які затуманює мізки і які не дає можливості реально подивитися на те, що коїться в цьому світі. То, знаєте, ще є такий момент, що законом України заборонено будь-які переговори вести із Путіним. У нас є на це, власне, конкретні заборони, де ми не спілкуємося конкретно з російським диктатором, не маємо з ним жодних там справ, скажімо так. І, звісно, що зараз, ось якщо говорити про якісь там перемовини, то з ким зараз Україна може говорити на будь-якому майданчику, буде це Швейцарія, там буде це Саудівська Аравія чи будь-який інший майданчик, от з ким там можна говорити? Ну, ви праві, Зеленський видав указ, яким заборонив вести переговори з Російською Федерацією. Ну, мається на увазі прямі переговори. Ну, в разі, якщо говорити про посередників, то ці переговори продовжуються і зараз. Давайте так само будемо об'єктивними. Всі обміни, які відбуваються, відбуваються за допомогою посередників. А це означає, що така форма взаємодії має місце. Тобто ми передаємо свої пропозиції посереднику, посередник передає їх Росії, Росія їх вивчає, передає їх назад посереднику, посередник передає їх нам. От, власне, ланцюжок, який в даному випадку працює, але це не безпосередні переговори. Те, що стосується безпосередніх, то я, чесно кажучи, ну, не бачу предмету для переговорів. Тому що, ну, подивіться, ми ж чули оці божевільні чергові реляції російського диктатора перед самітом в Швейцарії, де він, власне, ну, запропонував Україні капітуляцію. Очевидно, що його підлеглі будь-якого рівня від цієї лінії відступити не можуть, бо інакше вони будуть оголошені зрадниками і розвішені по найближчих березах. Це ж так само очевидно. Тому питання в задачі, а що стане тоді предметом переговорів? Про що тоді говорити, прямо чи обсередковано, якщо головний цар визначив рамки цих переговорів? Тому, мені здається, розмови про цей другий саміт, про залучення Росії, ну, це більше з розряду поки що щонайменше політичних фантазій. Вони можуть стати реальністю лише в одному випадку. Якщо до цього часу, до там жовтня чи листопада, Україна отримає всю необхідну західну зброю, необхідне фінансування і почне вибивати, чи може навіть повністю звільнить українську землю від російських окупантів. Чи це реалістично?
Ну, боюсь, що ні, тому що надто складними є ці завдання, і вони будуть вирішуватися, скоріш за все, поступово. Спочатку має впасти Крим, ну, а потім все те, що знаходиться на півдні і далі на сході. Отже, думати, що за цих 5 місяців ситуація так різко зміниться, звичайно, ми би були щасливими від цього, але мені чомусь здається, що це трошки називається видавати бажане за дійсне. Ви знаєте, в той же час, от крім російських ось цих ультиматумів, є ще й китайський так званий цей мирний план, який був представлений Китаєм і Бразилією 24 травня. І Росія, на диво, його також підтримала. От про що це говорить? Про те, що все ж таки не така Росія і категорична в своїх цих так званих мирних планах, і що вона готова йти на поступки? Ну, бачите, тут треба тоді розібратися в тому, що ж таке китайський мирний план. Що мені, до речі, подобається у китайців, це те, що вони використовують своїх журналістів для того, щоб ставити лідерам інших країн прямі запитання. От ви бачили, що на цьому саміті один з китайських журналістів поставив Зеленському питання про те, чи є Китай ворогом України. Так от, ви знаєте, я мрію про той момент, коли українські журналісти поставлять китайському лідеру просте питання. А що означає пункт перший ваших мирних ініціатив? Там написано, що Китай підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність всіх країн світу. Так от, питання в задачі, а що ж написано в цьому документі і що є реальною позицією Китаю? Який суверенітет Китай підтримує сьогодні? Той, який оголосив Путін, тобто коли він вважає частину української території своєю територією, це той суверенітет? Чи це суверенітет України в її міжнародно визнаних кордонах 91-го року? От від цього треба, як кажуть, і танцювати. Бо поки що Китай говорить загальниками, говорить красивими формулами, які списані статуту ООН. Тут ніхто нічого не заперечить. Але от питання ж в задачі, що ж за цим стоїть, про що, власне, йдеться. А питання принципове. Якщо Китай говорить про те, що це нові реалії, повторюючи це за Путіним, що замість війни є українська криза, а не спровокована Росією агресією і так далі, то тоді питання в задачі, так як же ж такий план не підтримує Росія. Скажу відверто, я думаю, що саме Росія є автором цього китайського в лапках плану, який через Китай і запущений. Тому тут нема чомусь дивуватися, це скоординована лінія і Китаю, і Росії, тому що вони поки що, поки Росія ще стоїть на ногах, на своїх, правда, гнилих і кривих, до тих пір, поки система не почне в Росії валитися, до тих пір Китай буде підігрувати Росії, виконувати за неї брудну роботу, як, наприклад, зараз, коли він відмовляв багатьох країн Африки брати участь в цьому саміті, буде продовжувати через сірі канали постачати Китаю необхідну зброю. Ну, одним словом, все те, що потрібно для того, щоб підтримувати свого союзника. Тому навряд чи треба говорити про цей китайський, якийсь там бразильський план, як про щось таке, що невідомо Москві і чому вона дуже сильно зраділа. Це одна і та сама лінія. Знаєте, тут цікава історія, тому що Китай, попри те, що заявляли там на різних рівнях, що вони не збираються долучатися, що у них є там своя ця мирна так звана ініціатива. Тим не менше, от всі експерти, принаймні ті, з ким я говорила, в один голос заявляли про те, що так чи інакше, в тому чи іншому ключі, Китай буде представлений на цьому саміті. Можливо, як спостерігач, можливо, там він не підпишеться фінальне комюніке, але він буде представлений. Зрештою, Китай не приїхав. Ось така категорична позиція. Це ж не лише щодо України. Це загалом зараз от якийсь такий посил всьому світу, зокрема, і відповідь Сполученим Штатам, які напередодні саміту закликали Китай бути представленим. От як ви розцінюєте таку категоричність? Знаєте, Альбіно, якщо ви подивитеся мої деякі ефіри 2-місячної давнини, то ви побачите, що я тоді говорив, що Китай не приїде.
Мені казали, що я надто категоричний, що я не розумію позиції Китаю, що він буде гратися. Так от він якраз і грається в свою гру, про яку ми з вами щойно, власне, і говорили. Але що відбудеться в тому разі, коли американцям ця гра набридне? І ми, власне, вже бачимо зараз, що після просто попереджень, які робив, до речі, не так давно Блінкен в тому самому Китаї, не тільки, американці починають переходити до практичних кроків, коли вони починають санкціонувати і китайські банки, і китайські фірми. І ви бачите, в Пекіні так само ж істерика. Вони ж так само кричать, що США роблять погані речі, впроваджуючи санкції проти китайських фірм, що це незаконно, що це неправильно, що вони, що американці самі торгують з Росією і таке інше, і таке інше. Це ж реакція очевидна і реакція болісна на те, що відбувається. Тому питання лише в тому, як довго Китай буде триматися. Бо, розумієте, порівняти торгівлю Китаю з Росією і торгівлю Китаю з західним світом, це речі, які просто не порівнюються. Там 3-5% і там 65-70-80% в залежності від номенклатури товарів і так далі. Тобто це різні поверхи. Тому думаю, що так чи інакше Китаю доведеться відступити, інакше він почне повторювати шлях Росії, проти якої введені дуже болючі, хоч і не дуже, так мовити, швидкі санкції, але вони дадуть результат так чи інакше вже найближчим часом. Я думаю, що Китаю йти тим шляхом наступати на граблі. І якщо говорити ось про цю китайську мирну ініціативу, вони заявляють зараз, що там плюс-мінус 40 країн вже її підтримали і готові приїхати в разі, якщо Китай організує відповідний саміт. На вашу думку, якщо такий майданчик таки буде, яким чином Україні варто його використати чи не долучатися просто і все? Бачите, це з розряду трошечки забігання вперед. Там готовність висловили десь 26, по-моєму, країн з того, про що писали недавно. Загальну підтримку висловили там цих справді близько 40. Але ви знаєте, я думаю, що після цього саміту, який зараз відбувся, смисл в паралельному, вона, в принципі, стає все, відпадає. Тобто резону робити щось паралельне, коли вже більшість країн взяла участь в цьому, вона не є, на мою думку, щонайменше резонною, тому що, що ви запропонуєте? Так чи інакше, більшість вже зібралася. Ви в меншості. Чим ви можете здивувати світ? Тим, що сказати, що треба визнавати територіальні захоплення, що можна закривати очі на вбивство, зґвалтування, знищення цілих міст і таке інше, і таке інше. Я не думаю, що це те, на чому можна побудувати якусь привабливу концепцію чи платформу. Так, група найближчих союзників країн там 12-15 на це пристануть. А інші ж вони, знаєте, думають, і мені чомусь здається, схожі на одну таку тваринку, яка сидить на пальмі і дивиться, хто ж переможе. І в результаті приєднається саме до того, хто переміг. А те, що переможе колективний захід, я думаю, вже зараз нема сумніву ні в кого. Пане Володимире, я дуже дякую вам за нашу розмову. Володимир Огриско, український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, був гостем цього стріму. Дякую вам, Альбіно.